Факти і міфи про кашель. Найчастіша причина кашлю – це затікання слизу по задній стінці глотки. Правда. Кашель може опуститись, якщо його не лікувати. Ні, це міф. Препарати, які рекламують, не від кашлю, а для кашлю. Це правда. Сухий кашель треба переводити у вологий. Це також міф. Кашель не потрібно лікувати. Це корисний рефлекс. Правда. Інгаляціями можна лікувати кашель. Міф. А за подробицями на наш канал.